Я с тепликом, сука, я бачу вас. До вас підійшли? Да. Я їх почав зустрічати, думаю, підпущу. Коли чую, дай гранату. І вблизі він був просто моторошний, бо він весь був обвішений. На ньому був каркас, сітка металева, потім профіль металевий, мусорні мішки. Ну, мішки просто забиті сміттям, щоб як можна більше прийняти на себе вогню, відвести вогонь FPV саме по піхоті і БМП, і просто прийняти на себе удар. Якраз мій побратим Шаман, на даний момент вже мій командир, він тоді прийняв рішення, що він прийме бій, а я буду прикривати його дроном згори просто, бо ми бойовий екіпаж скиду, тобто ударний екіпаж. Ну, я взяв тоді одноразки і побіг його зустрічати, періодично бігаючи туди-сюди, бачити, де він їде, щоб орієнтуватися. Він одразу одяг спорядження і вийшов на зустріч, просто зустрічати їх, щоб вони не підійшли до укриття нашого. В той же час я споряджав дрон, вибігав, виносив його і вилітав вже на зустріч до противника. Шум всюди, а танчик ви побачите, коли він вже перед вами, по суті. І я вже коли зорієнтувався, що він їде тільки до нас, вже ні до куди, я вже побіг там відвод такий окопа, я його вже там зустрічав, він порівнявся зі мною. І я побачив, що один край вже FPV-шками там розібраний оцей метал, прям так під погон. Ну, я туди націлився і зробив постріл. І він так проїхав ще метрів 50 і почав згортати на поле. І його ще FPV-шками там допалювали. Потім вже коли він став, цей танк, з нього висадились росіяни і побігли в посадку, тоді вже почали гудіти FPV-шки. Я тоді забіг в бліндаж, взяв там ящик гранат з собою, виніс набої додаткові, зайняв вже оборонну позицію. Тобто ти хотів скидати на них, намагатися скинути на них скид і так, щоб не вразити шамана іще осколками? Так, бо вони підійшли так, щоб вам не збрехати, метрів 15, максимум 20 метрів від бліндажа. Ми чудово чули, що вони вже збираються, підготовлюють гранати. Вони знали, куди вони йдуть. Можливо, не знали, що пілоти, але знали, що є укриття і що ми там сидимо, тобто, що ми там є. Я хотів їх застати зненацька, думав, що підпущу їх поближче. Коли вони вже підійшли, там такі кущі доволі густі були, я почув, що один з них каже, дай гранату. Вони, мабуть, побачили у нас накопане. Я вже думаю, зараз або закидають, треба вже відкривати вогонь. Я через кущі відкрив вогонь, один закричав. В принципі, все з першого скиду вже було 300-й один. Саме якраз шаман першого одразу підстрелив в руку і кричав, щоб вони здавалися. Ми чекали якраз того моменту, щоб вони просто здалися в полон. Здавайся нахуй! Виходи на поле! Але вони не хотіли. Почали інтенсивно відстрілювати у відповідь, якраз у побратимів. І я вже спрацював зі скидом, зробив важкого 302-го. Третій побачив, що перший поранений в руку викинув зброю, другий залишився з перебитими ногами, одразу пішов навтіки. Плюс комбат розвернув FPV-шки наші, і вони почали довбати їх. Вони почали відтягуватися, я їх почав теж піджимати. Доконтролили їх, один з них побіг на іншому кінці посадки була мінометна позиція. Один побіг туди, його хлопці з мінометки там доконтролили. І так, в принципі, і закінчився цей день. А вони до нас підійшли, сука, гранатами почали захуярювати. До вас підійшли? Да. Я їх почав зустрічати, думаю, підпущу. Коли чую, дай гранату. Ствол чи гілка? Але і на наступний день теж були
такі, скажімо, приключення, бо до нас прийшов 4-й підар, Блять, підкрався підарок. який просто засів в кущах. І, до речі, теж його почув шаман. Я вийшов на вулицю, подишав повітрям, подихав, повертаюся в бліндаж, а він, як знаєте, ну начебто людина відпочивала. Прокинувся і йому якийсь такий дискомфорт, у нього чуйка зіграла у цьому плані. Він вийшов на вулицю. Вчасно, блядь. Вчасно його, сука, побачили, блядь. Заїбачили. І він почув якраз, що той 4-й передавав інформацію шепотом по радійки, хрустив гілками. Дома тобі не сиділось. Ти огидне, блядь. І ми навіть не зрозуміли, звідки він прийшов. Ну воно так все було інтенсивно, так все швидко. Ти не міг предсказати цей маршрут його. До нас спочатку ж їхало 2 танки. Перший зупинився, розвернувся, все ж таки і уїхав. Їх інтенсивно так FPV крило. Ці танки були просто обварена халабуда. Коли він вже під'їхав потім до нас, це така 2-поверхова хата їде просто. Обварена всім, чим тільки можна. Я так розумію, що їх розвідка провела, пояснювала маршрути, бо вони проїхали все-таки нашу піхоту. І там певні споруди, які мають якраз приймати бій з технікою, щось таке. По-перше, я боявся, що він просто під'їде і поверне дуло на нас і вистрелить. Бойовий досвід в мене достатньо був на той час малий. Ну, взагалі, які були думки в той момент? Думки, аби просто проїхав, або не доїхав, бо FPV, я не знаю, саме оцей танк, який до нас приїхав, його точно 15 одиниць уразило. Самі ж такі страшні дні на війні, це якраз ті моменти, коли йде затища. У той час якраз була тишина, ніяких рухів, цілей немає. І в один момент просто штурм техніки, БМП, піхота, декілька танків. Оце в'їбало. І вони поки до нас їхали, якусь техніку ми знищили, наші пілоти FPV-шні. Якась техніка, здається, одна беха повернула і втекла, одна застрягла в болоті, її теж розібрали FPV-шками. Добре, що ми зайшли в такий конект разом, друг друга підтримували, пояснювали ситуацію. Він відпрацював чудово, він, правда, потім каже: я більше ні з ким не хочу їздити на позицію, я тільки з тобою. Каже, якби я був з кимось іншим, ми б, мабуть, померли. Я кажу, досвід, все досвід. Але велика подяка саме нашому комбату. Ви люди з величезними стильними яйцями. Щиро дякую за роботу. Від себе обіцяю, що такі дії не полишаться. Бо він перехопив на той момент, я пам'ятаю, керування і почав роздавати команди, щоб саме прикрити нас, допомогти нам. І це було до самого кінця. Ми знову вдома, на липкому, холодному, сірому Бамбасі.